Let's walk to the sea. Take my hand and kiss me. This is where I want to be. Here with you so close to me. Give you quality, honey, so put your money on me. With my authority, surely you wanna get up on it. I give you quality, honey, so put your money on me. With my authority, surely you wanna get up on it. I give you quality, honey, so put your money on me. With my authority, surely you wanna get up on it. I give you quality, honey. Що ви думаєте про те, що сьогодні побачили? Це було чудово, тому що тебе багато вражень, багато задоволення. Це цікаво. Чи є у вас улюблений колір в одежі? Чорний, він чудовий, як і мій костюм. Так, яка ваша думка про Fashion Week цього року? Я не знаю. Ні, я не знаю. Добре, чи сподобалась вам якась сукня? Звичайно, так. Це чорна сукня з колекції Анна Марінелли. And which brand you born in today? Today I have the 0-15 in the zero necklace. It's a Federico, two Federico, and John Kaiser for the skirts. You have Buffalo for the shoes, the hoopers, and my Соло робить спеціальний репортаж, подивимось. А потім хочемо про тиждень моди в цьому році. В цьому році багато молодих людей, модних, цікаво вдягнених та із різних країн. І в цьому році ви приїхали з України. Це нове. Багато цікавих дизайнерських колекцій з різних матеріалів. Який ваш улюблений бренд? У мене багато улюблених брендів. Це Chanel, Dior. Я дуже люблю одяг. А що на вас зараз вдягнено? На мені вдягнений американський одяг. Одяг американських брендів. Але взагалі я люблю бренд Borsalino. Це італійська класика. У мене багато цього одягу. Or classic style in everyday? Classic style, smart. You can change and wherever you go, you are always fine. Let's start the montage. Иногда думаешь, мечты не сбываются, и попасть на такое мероприятие, это как-то...
чому я благодарна Парасолам. От, за те, що я звідси, бо ми зміла до колективу вже початком зміти. Дуже інтересно, дуже красиво все. Мені дуже шикарно, море впечатлень, мені дуже нравится. Я в цій атмосфері, стільки епатажних персон. Атмосфера дуже, навіть я б сказала, цікава, тому що є такі люди, які захоплюють поглядом, як вони вдягнуті. Дуже цікаво, як ти сказала, епатажно, так. Атмосфера нереальна, особлива музика, яка була до цього. І реклами, фешн-фільми, дуже цікаво. The queen of the summer. Перший показ, він був дуже гармонійний, там присутні були кольори, розділена колекція на сектори і дуже багато вишивки, дуже багато ручної роботи, у мене була якась лінія з українським фольклором. Чудове фешн-шоу другого дня Монте-Карло Fashion Week. Все чудово. Яка ваша думка стосовно цьогорічного заходу? Хотілося б відмітити, що мода змінюється. Ми більше думаємо про довкілля та планету. А що ви думаєте про сучасну моду? Сучасна мода? Я вважаю, що вона більше про індивідуальність, та вона більше дає можливостей для кожного. У вас є фаворит серед дизайнерів? Да, у мене є два, але це секрет. Це два дизайнера. Це чудово. Показ. Два дизайнера, один из Нью-Йорка, другой из Саудовской Аравии. И вообще в этом году у нас удивительный выпуск Монте-Карло Fashion Week, потому что невероятно
невероятная подборка международных дизайнеров получилась. Первый раз у нас саудовский дизайнер из Саудовской Аравии вообще. Кажется, что должно быть что-то такое вообще непонятное арабское. Наоборот, очень классная пляжная одежда, очень такая элегантная и богатая. Вот, дизайнер из Нью-Йорка, которая привезла потрясающие культурные платья. Сейчас, я надеюсь, мы посмотрим, увидим. Конечно, обязательно. Поэтому настроение отличное. Привіт! Як тебе звати? Привіт! Мене звати Діана. Я дизайнер з Нью-Йорку, з Джерсі. Я створюю вечірні сукні. Що можете сказати про вашу колекцію? У мене яскрава колекція вечірніх суконь з великою кількістю каміння Сваровського та ручної роботи. Ці сукні можна купити в моєму онлайн-магазині. Також ці сукні продаються в Нью-Йорк-Сіті, Дубаї, Саудовській Аравії. І я цим пишаюсь. І я також надіюсь, що наш бізнес буде успішним у Монте-Карло. Яка тобі колекція більше всього подобалась? Білі платья, купальники? Не знаю, платья. А тобі яка колекція більше подобалась? Купальника. Купальника? Хочешь себе какой-нибудь такой купальник? Да. Здравствуйте, расскажите, как вас зовут? Меня зовут Яна, и я приехала из Саудовской Аравии. Я работаю с арабскими дизайнерами из региона. И сегодня мы первый раз представляем на Runway Монте-Карло саудовского дизайнера. И вот ее бренд, Лита. Здесь у нее летняя коллекция. И у нее также коллекция, которая не только женские наряды, но и для девочек, как мама и дочка. Вот у нас, значит, маленькая платье для девочек. И здесь у нас такой представлен большой сарафан. Так, мені сподобалася сукня, бо перша колекція остання, така рожева, ніжно-рожева, дуже красива. Скажіть, чи виправилось очікування цього Монте-Карло Fashion Week? Так. Ти ж просто глядаєш за ці сукні, ти розумієш, що ти хочеш так само. Отовиді шолі, you wanna get up on it. Тому, якщо бістро, може, не мені наше. Саня, хорошо. Як справи? У нас сьогодні був показ колекції одягу. Це було хвилююче та прекрасно. Нас надихали картини Пікассо при створенні цієї колекції. Ми в захваті. А що ви думаєте про сучасну моду? Сучасна мода дуже різноманітна, вільна, дає можливість виразити свої емоції, виразити себе. Також дуже приємно, що вона турбується і про навколишнє середовище. The issue with the fashion, with art is very important nowadays, especially when you have to transfer the feelings of what she wants. Розкажіть, будь ласка, що найцікавіше відбувалося з вами за вашу кар'єру моделі? Любой показ, любая фотосессия, любая съемка – это всегда очень интересно. Я не могу сказать ничего конкретного, что прям самое такое, самое интересное было, потому что каждая съемка, каждый показ – это знакомство с новыми людьми, это знакомство, возможно, с новыми дизайнерами, это масса интересных событий. Що ж, ось і підійшов до кінця сьогодні ще один Fashion Day, Fashion Week у Монте-Карло. Це було нереально круто, грандіозно. Все, ми по цьому ході прийшли безліч моделі з крутими колекціями.
and kiss me. This is where I want to be. Hey, with you so close to me.